Добрий день, дітки! Я знову зустрівся з вами для того, щоб продовжувати показувати і розповідати про те, як швидко і легко можна робити з пластиліну все нові й нові іграшки. Підготуйте, будь ласка, малята, дощечку і лопатку для ліплення, а ще шматок жовтого, півшматка помаранчевого і маленькі шматочки білого та чорного пластиліну. Все вже готове? Тоді продовжуємо наші майстер-класи і зліпимо сьогодні з вами пластилінового лева. Беремо шматок жовтого пластиліну і ділимо його на потрібну кількість частинок. Одну велику для тулуба, одну трохи меншу для голови і вушок, 4 невеличких часточки для лапок і одну зовсім маленьку для хвостика. Із найбільшого шматка жовтого пластиліну викочуємо овал, який і послужить тулубом нашого левчика. Тепер із трохи меншого шматка жовтого пластиліну викочуємо кулю і з неї пальчиками сформуємо видовжену мордочку лева. Із двох зовсім маленьких шматків жовтого пластиліну формуємо вушка левчика у вигляді невеличких круглих паляничок. До цих жовтих паляничок приліплюємо з одного боку два трохи менші оранжеві і вже готові вушка кріпимо зверху до голови левчика з лівого і правого боків. Ось і голова нашого пластилінового лева майже готова. Треба ще тільки очка, носик і ротик доробити. Робимо очі лева у вигляді двох маленьких паляничок з білого пластиліну. На них наліплюємо два ще менші чорні палянички і ось вже очка готові. Прикріплюємо їх до голови. Носик тваринки робимо у вигляді невеличкого чорного трикутничка і приліплюємо його на кінчик видовженої мордочки. Нижче від носика робимо ротик. Гострим кінцем лопатки проводимо невеличку рисочку за глибинку зверху вниз. І від цієї рисочки ще дві невеличких заглибинки уліво та вправо. Коли всі деталі голови левчика вже сформовано, то можемо з'єднувати її з тулубом. Але перш ніж це зробити, уважно подивімося, чи нічого ми не забули, адже у справжнього лева ще повинна бути грива. Чи не так, малята? Звісно, і у нашого левчика також має бути грива, отож беремося її робити. Із оранжевого пластиліну формуємо круглу велику паляничку. Гострим кінцем лопатки проводимо по ній від центру до країв безліч тоненьких рисочок, які виглядатимуть так, нібито ворсинки на лев'ячій гриві. Потім у центрі нашої палянички робимо дірку. Знову ж таки, за допомогою гострого кінчика лопатки. І в цю дірку встромляємо задню частину голови пластилінового левчика. Тепер у нього вже є грива, яка своєю пишністю прикрасить голову нашого царя звірів. І ось ми з'єднуємо голову і тулуб левчика докупи. Після цього беремося робити міцні лев'ячі лапи. Із 4 шматків жовтого пластиліну викочуємо не дуже довгі середньої товщини ковбаски. Нижні їх кінці трохи загинаємо, так щоб вони виглядали як стопи лева. А верхні кінці можна трохи сплюснути, щоб зручніше було їх приліпити до тулуба. На передній частині кожної стопи гострим кінцем лопатки проводимо по 4 невеличкі рисочки-заглибинки, які розділятимуть стопу на пальці. Готові лапи левчика приліплюємо до тулуба. Голова, грива, тулуб і лапи лева уже готові, але у нього ще немає хвоста. Тож, малята, доробімо ще й хвіст для лева. Викочуємо тоненьку, довгу ковбаску і на одному її кінці приліплюємо китичку для хвостика у формі краплі з оранжевого пластиліну. Аби на китичці було видно ворсинки, як у справжнього лева, гострим кінцем лопатки проводимо на її поверхні багато тоненьких рисочок. Сформований хвостик приліплюємо до тулуба і ось наш лев уже готовий. Виглядає як справжній цар звірів. Так, ніби ось-ось заричить гучним голосом. Радий, малята, що разом зі мною ви навчилися ліпити ще й левчика. Обов'язково покажіть його своїм родичам. Я впевнений, їм сподобається.